Рік змін та рік молитов. У консисторіальній залі єпископської резиденції в Ужгороді відбулася щорічна зустріч священнослужителів Мукачівської греко-католицької єпархії із журналістами. На акції традиційно підбивають підсумки року, що минув. Владика Ніл підкреслює, 2022 став для усіх українців великим викликом, але завдяки згуртованості ми даємо відсіч російському агресору. Він також розповів про надану допомогу військовослужбовцям та вимушеним переселенцям. Світ відкрив для себе прекрасний і мужній український народ. Так є, що справді цей нелегкий час нас згуртував. Наші капелани і наші священники теж постійно є в контакті із нашими військовими, з хлопцями 128-ї гірсько-штурмової бригади, але також із іншими батальйонами, які були сформовані із наших земляків. І ми стараємося допомагати їм і тим, що шукаємо для них добрі автівки, але найбільше шукаємо теж речі, які б рятували їхнє життя. Опікуватися внутрішньо переміщеними особами, які через війну покинули свої домівки та опинилися в Ужгороді, взявся, зокрема, і благодійний фонд «Карітас». За словами отця Мирослава Русина, розпочали із гуманітарної допомоги їжею та одягом, засобами гігієни, надавали прихисток, а згодом відкрили соціальну пральню кав'ярню «Булька», де було випрано 19 тонн одягу для понад 6 тисяч людей. А згодом за підтримки австрійських партнерів створили великий «Карітас-хаб». Там проводять зустрічі, майстер-клас, класи для дітей, підготовку до школи, індивідуальні заняття, зустрічі з психологами, а також відкрили соціальну пекарню. Ми приєдналися до реєстрації системи КОБО. Це дозволило нам бачити історію звернення громадян до Карітасу та актуальні запити кожного з них. Була допомога в гарячих обідах, де ми на базі нашого благодійного фонду «Карітас», а потім згодом у «Карітас Хаб» надавали допомогу гарячими обідами. І ми видали понад 11 тисяч гарячих обідів за цей період. Одним із прихистків в Ужгороді, де зустрічали не тільки семінаристів із постраждалих регіонів України, але й усіх, хто втратив дах над головою, стала греко-католицька богословська академія, а її вихованці перетворилися на волонтерів. Семінарія перетворилася дійсно, як Владика казав, на такий, що я навіть і не знав, скільки людей в нас живе в семінарії. Ті дні були трудними, але дуже, я можу казати, дуже прекрасними часами. З всіх семінаристів перетворилася така, як кажу, група волонтерів, і де треба було швидко йти розгрузити кам'йон, був дзвінок, і я не знаю, 30-40 людей ручно ми розгружали, нагружали. Пам'ятаю, як тепер, як ми вночі приїжджав поїзд харківський, де було багато людей, які втікали, і ми в цей поїзд грузили гуманітарну допомогу, який йшов знову на Харків або на Київ, аби передати якимось способом цю гуманітарну допомогу. Наостанок відбулася церемонія вручення єпархіальної премії імені Йосипа Терелі, яка присуджується раз на 2 роки за висвітлення духовного життя краю. Її лауреатами стали автори дослідницької історичної збірки «Ужгородський некрополь Кальварія» Людвіг Філіп, Людмила Сахарова та Борис Жолканич.